вітаємо усіх, хто зараз з нами у цій порі в ефірі програма «Музичний дарунок». Сьогодні, в цей прекрасний зимовий день, 14 лютого, велике свято завітало до Марії Дмитрівни Гринюк із міста Надвірної. Іменинниця відзначає поважний ювілей 65-ліття. Марія Дмитрівна шанована і знана в місті людина. 45 років присвятила галузі культури, а саме районній бібліотеці. Читачі її пам'ятають як вправну працівницю читального залу. А пізніше ювілярка стояла біля витоків створення відділу краєзнавчої літератури, де пропрацювала понад 25 літ. Тут сформувався великий фонд книг та періодичних видань, які стають у пригоді кожному, хто цікавиться історією, мистецтвом, художньою літературою рідного краю. Тому читачі дякують Марії Дмитрівні за її працю. Наша іменинниця – чудова дружина, мама і бабуся. Вміння створити затишок, приготувати смачні страви, організувати дозвілля – особливий дар ювілярки. А ще добрий, лагідний характер став запорукою щасливого сімейного життя. Тож сьогодні, шановна Марія Дмитрівна, з нагоди вашого ювілею прийміть такі вітання від найдорожчих людей – чоловіка Петра, дочки Люди і внучки Олечки. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість – чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, теплоти і щастя повендім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сиплються до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята, а Господь дарує много-много еліт. Сину, де ти усі ці дни?
бриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці, скоро знов повернемось. Також дорогу ювілярку Марію Дмитрівну Гринюк із 65-літтям щиро вітають сестри Анна, Любов і Лідія зі своїми родинами та племінниками. Слова привітань адресують і куми Ольга Пеца, Ярослав і Люба Сороки та друзі і колеги по роботі. Ми просимо в небо вам років багато, у настрою доброму дні зустрічати. Хай Матір Божа від зла захищає, від горя боронить молитва свята. А Бог вам здоров'я нехай посилає на довгі, щасливі і благі літа. Сьогодні свято, це день народження. Сьогодні дорогу дружину Марію Дмитрівну Гринюк із 65-літнім ювілеєм щиро вітає чоловік Петро. У день свого народження, шановна іменинниця, прийміть слова привітань від дорогої людини, з якою ви проходите життя, ділите любов,
свята і будні, яка подарувала вам багато щастя і продовжуєте з вами пліч-о-пліч. У твій день народження я хочу у тисячний раз подякувати тобі за все, що я маю. Хочу розповісти про те, яке це щастя – прокидатися поряд з тобою щоранку і бачити твоє рідне обличчя. Про те, що немає нічого кращого, ніж знати, що вдома ти мене завжди чекаєш. Тож нехай світлий ангел береже тебе, а кожен день приносить радість, дарує віру, надію, любов. Спасибі, моя хороша, за затишне сімейне вогнище, яке ти даруєш нашій сім'ї. Нехай у нашому домі будуть тільки радість і любов, щоб ти жила, не знаючи бід і проблем, щоб очі світилися від щастя, а мрії збувалися. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя сміхалося при кожній годині, нехай обминають тебе болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай високо мріється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, добра без краю, усього найкращого тобі я бажаю. Дякую тобі, дружина. Циганка долю надала, нас саме благословило небо, сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку, все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за весонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серце мого половино, і дарую ніжні квіти, я не ще тобі одні. Дорога, знов і знов, бо ні, спішу додому, наче тут розвіється тривога, я побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку, все, що в цьому світі я бажаю,